наскільки я розумію, президент Китаю може жалкувати про свою співпрацю із зустрічі з Путіним на початку лютого і про розлогу заяву про більш широку співпрацю між Росією та Китаєм. Сі намагався відсторонитися від неприпустимої поведінки Путіна в Україні, атаки на цивільну інфраструктуру. І тому ми побачили щось схоже на вибачення Путіна перед Сі на саміті ШОС декілька тижнів тому. І я думаю, що Китай буде дуже обережним і стосовно допомоги обійти санкції. Висновок. Я думаю, що Китай послав Росії меседж не використовувати ядерну зброю і якось намагається спрямувати Путіна на правильному напрямку. Я думаю, що провал Путіна в Україні не дає спокою Сі і змінив те, яким чином Китай вбачає ситуацію на Тайвані. Він говорить дуже войовничо про Тайвань, але він бачить провал на Україні з тими американськими технологіями, які були десь 25-30 років тому. А у випадку Тайваню все зовсім не так.